Добрий день, мене звати Корчинова Анна, я закінчила вокальні курси 24 Ірини Цуканової. Я дуже хочу подякувати за ці курси та за можливість бути на них, тому що я отримала безцінний просто досвід, матеріал, який ніде раніше ніколи не чула. Я навчилася та зрозуміла систему, як правильно дихати, хоч раніше я займалася академічним вокалом і народним, який я насправді не розуміла, як насправді правильно це зробити. Саме тут я зрозуміла, як правильно використовувати свій голос та його можливість. Як можна зробити пісню цікавою, різноманітною, щоб було її приємно слухати. Я дуже хочу подякувати тому колективу і викладачу за неймовірно цікаві уроки, тому що в нас була дуже піднесена та позитивна атмосфера, і 6 годин пролітали буквально як лічені секунди. Ти не помічав і не втомлювався взагалі, а виходив з піднесеним настроєм, повністю забуваючи про якісь негаразди та негатив. Я дуже хотіла подякувати Ірі за то подачу, за легкість, за відданість людям, за її прекрасний голос, яким вона творить просто вокальні чудеса. Я вражена методикою та ніде раніше не зустрічала такої легкої та цікавої подачі матеріалу, в якій скупчено неймовірно велику кількість вокальних прийомів та секретів. Я би хотіла побажати школі подальшому розвивання та виходу справді на світовий рівень, тому що в Україні немає більше настільки якісної та хорошої подачі, яку могли б осягнути як і новічки, так і професіонали, які б могли дізнатися не тільки щось нове, а й удосконалити свою вокальну майстерність. Бажаю вам успіхів та хочу, щоб кожна людина, яка хоче насправді навчитися хорошому вокалу, завітала до цієї школи.